Відпочинок на морі для нашої сім'ї – найочікуваніша подія влітку. Як тільки на нашому сину Ісааку виповнилося 5 місяців, ми почали від'їжджати на море. Готуємось до цієї мандрівки, враховуючи всі дрібниці. Відпочинок з дітьми приносить позитивні емоції, але все ж неприємності іноді трапляються. Незвична їжа, вода, сонце, спека можуть спричинити проблеми зі здоров'ям. І щоб швидко їх усунути і продовжити приємний відпочинок, вам знадобиться заздалегідь заготовлена аптечка для дитини, в якій будуть необхідні засоби та препарати для першої допомоги. Але недостатньо просто взяти з собою ліки для дитини на всякий випадок. Перед поїздкою на літній відпочинок слід проконсультуватися у педіатра та алерголога. Лікарі проведуть загальний огляд на предмет виявлення прихованих хвороб, а також нададуть ділову пораду щодо вибору місця для відпочинку. Так, деяким в цілому здоровим дітям може бути протипоказаний морський відпочинок в принципі, або в якомусь конкретному регіоні, зокрема. Алерголог надасть інформацію щодо алергічних проявів. Для профилактики укусов комаров у детей, которые младшего возраста, начиная там от года, и желательно не гулять в местах, где скопление идет комаров и тому подобное. Конечно же, чтобы дети не контактировали с осами, пчелами, потому что это более серьезная реакция. Если это пищевая аллергия, не старайтесь накормить ребенка всевозможными фруктами, овощами, которые содержат большое количество красителей, это красно-оранжевые продукты. Кроме того, желательно ограничить прием таких высокоаллергичных продуктов, как рыба, морепродукты, орехи и тому подобное. Если же это пыльцевая аллергия, то на весь период цветения мы должны назначить базисную терапию в виде антиликотриеновых препаратов или ингаляционных кортикостероидов на весь период цветения. Обычно для нас таким серьезным является период с середины июля до середины или конца сентября месяца, когда цветет амброзия, подсолнечник и тому подобные растения. Но узнать на них, есть аллергическая реакция или нет, нужно в зимний период, когда проводится аллерготестирование. Таким образом, мы подходим более серьезно и точно к тому, когда надо начинать лечение. А тепер поспілкуємось з нашим дитячим педіатром. Аптечка повинна мати декілька відділів – інструменти, перев'язочні матеріали та медикаменти. Із інструментів нам потрібно взяти пінцет, ножниці, англійську булавку і шприци. Пінцет нам потрібен для того, щоб ізлічити інородне тіло. Ножниці нам потрібні для того, щоб обрізати бінт, гликопластир і одежду в случае ожогів. Англійська булавка нам потрібна виключно для того, щоб закріпити бінт при перев'язках. Лікарські засоби теж можна поділити на декілька груп. Із жаропоніжаючих препаратів потрібно взяти ібупрофен, парацетамол. Дозировку потрібно зарані або виписати на флакончики, щоб в потрібний момент мама одразу знала, скільки дитину дати цього препарату. Також противоаллергічні препарати. Есть общего действия и местного. В случае отравления нужно взять порошок для пероральной регидратации, который разводится в воде, и сорбенты. Из сорбентов это активированный уголь, энтеросгель, смекта. Мы выполнили все рекомендации лекарей и уже собрали вализы. Побачимось на море.